Вітаємо! Це супермаркет насіння і наша рубрика «Плід у розрізі». У цьому відео ми покажемо вам, як виглядає у розрізі рожевий томат «Пінклер» від компанії «Хазера». Давайте спочатку зважимо його. Як бачите, середня маса плоду сягає приблизно 250-300 грам. Деякі окремі плоди можуть бути навіть більшими. Все залежить від вирощування. Сам томат досить пружний, зберігає хвостик. Давайте подивимось, як виглядає він у розрізі. Як бачите, він дуже соковитий і м'ясистий. Також у нього декілька насіннєвих камер. Вони середнього розміру, можемо подивитися на них поперек. Також видно, наскільки соковитий цей томат, сік прямо витікає з нього. Шкірка середньої товщини. Дякуємо за те, що дивитесь наші відео. Підписуйтесь на канал.